Знаєте, нас дуже часто просять виконати одну пісню. Чесно, вона також одна з моїх улюблених. Вона називається «Поле Троян». Зараз в цьому залі стільки, чесно, троян, що аж очі розбігаються. Це, знаєте, так розігнатися і... Ні, я просто боюсь, чесно, я задавлю вас. Ну що ж, «Поле Троян» для всіх мрійників. Дякую, ви просто божественні.